Вітаю, мене звуть Катерина Плющ, я актриса театру і кіно. Граю від 2 до 5 вистав щотижня у 2 театрах сучасної драматургії. Маю 5 головних та 5 другорядних ролей. Знімалася в повному метрі «Experiences» або «Досліди», який вийде у 2024 році. Режисер Дмитро Томашпольський. Грала головну роль. І також брала участь у його попередньому проєкті під назвою «Спейс або простір», який був представлений вперше в Україні на Одеському кінофестивалі у 2021 році. Маю великий хореографічний досвід, міжнародний та в Україні. Викладаю танці, ставлю хореографії, в тому числі з етнічних афрокубинських танців. Тому дуже близько знайома з архетипом воїна крізь танці, які потрібно виконувати іноді з мачете, з палками, мати навички, базові навички, акробатики. І також, звичайно, крізь танці знайома дуже добре з архетипом коханця. Приймаю будь-яких персонажів як своїх. І також крізь сцену вчуся приймати у житті людей як персонажів. Моє головне кредо – це саморозвиток, навчання, філософія митця. Тобто сфера моєї творчості, вона дуже велика. У 2022 році закінчила курси режисури кіно на Netflix. Маю вищу художню освіту, тому часто створюю маски, костюми, картини, декорації для кіно та театру. Добре співаю. Люблю співати не лише для театру, а й для себе від етніки до рок-опери. Пишу вірші, пишу сценарії, співпрацюю з 22&2 Production у створенні танцювальних метрів, коротких метрів. І один з таких проєктів увійшов в лонглист фестивалю «Своїми словами» у 22-му році під назвою «Sparrow Dream», і інший під назвою «Red Leo» увійшов у конкурсну програму фестивалю «Бардак» у Харкові у 2023 році. Володію 2 мовами – іспанською та англійською. Дуже багато років подорожувала світом, спілкувалася з кубинцями, латиноамериканцями, іспанцями, тому можу говорити іспанською навіть без акценту, але навряд чи зможу імпровізувати англійською або іспанською мовами, тому мені потрібно к таким ролям готуватися заздалегідь. Вдячна вам за увагу і всю додаткову інформацію ви можете подивитися під цим відео. Бажаю вам успішних проєктів і гарного вечора. Дякую.